Доброго ранку. У прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлібус. У рамках проєкту «Херсонщина без сміття» учні 32-ї школи ініціювали акцію «Zero Waste School Море». З мішками у руках учасники акції збирали та сортували сміття на узбережжі Чорного моря між Залізним портом та Приморським. Детальніше дивіться далі. Ми знаходимося між Залізним портом та селищем Приморським. Учасники екологічної акції «Zero Waste Day Море» вирішили очистити дикий пляж, який знаходиться між цими населеними пунктами. Загальна протяжність території, які вони збирають очистити, складає 10 кілометрів. Участь у акції беруть 94 чоловіки. Мета – врятувати наше Чорне море, врятувати його від того, щоб воно не стало мертвим. Тобто, за підрахунками вчених, найбільшу шкоду нашому Чорному морю наносить пластик. І тому ми сьогодні тут, щоб після туристичного сезону зібрати те, що залишилось після відпочивальників, а як ми бачимо, дуже багато саме пластику. Тобто, це і пакети, це і пластикові пляшки, це і одноразовий посуд. Тобто, все це ми сьогодні збираємо. У чорний пакет ми кладемо все те, що не підлягає повторній переробці. Батарейки, целофанові пакети, серветки тощо. У синій ми кладемо петляшки, тобто пластик. Це не можуть бути не тільки петляшки, а ось там з-під шампуню, баночки, ось все, що з пластику вироблене, ще все, що можна повторно переробити. Ось до зелених ми кладемо жесть, це банки з-під Кока-Коли, Фанти і все іншого. Ось, а до білих ми кладемо в скляні пляшки. В акції взяли участь учні 32-ї та 52-ї шкіл Херсона, екологічний клуб та представники житлово-комунального господарства Голої пристані, працівники Херсонського водоканалу. Ми співпрацюємо з багатьма екоклубами міста Херсона, і ось сьогодні у нас є представники громадської організації «Берегиня», у нас є представники молодіжних екологічних рухів, і ми дуже раді, що нас сьогодні багато, і що це не лише якась одна школа, а ось що до нас долучаються абсолютно різні представники якихось громадських організацій, якогось руху, там, да, представники абсолютно інших міст нашої Херсонщини. Щоб Україна була чистой, чтобы не было мусора, чтобы люди понимали, когда видят, что другие собирают, чтобы они понимали, что нельзя мусорить, потому что это все-таки некрасиво, і це показує, що у чоловіка нет воспитання. Учасники акції розділилися на три команди – ближню, середню і дальню. Я вирішив працювати на дальній дистанції, і так сталося, що я зараз повертаюся назад, тому що нам банально не вистачило мусорних пакетів. Йдемо відносити скло та пластикові бутилки до дороги, щоб трактор збирав їх. Мама прийшла і сказала, що ми можемо поїхати на море і допомогти мусор збирати людям. На 10 кілометрах узбережжя учасники акції зібрали 250 мішків сміття по 120 літрів. Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. На цю годину у мене все. Зустрінемось о 8:30. Передаю слово моїй колезі Еріці Авдієвій.